Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Слідчий відділ головного управління Національної поліції закрив справу про самогубство льотчика, директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» від 30 грудня 2017 до 18 березня 2018 року Владислава Волошина. Справу закрито через відсутність складу кримінального правопорушення. В Миколаєві на території 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова розпочали будівництво каплиці святого пророка Іллі. Тож про ці та інші події більш докладно. Слідчий відділ головного управління Національної поліції закрив справу про самогубство льотчика, директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» від 30 грудня 2017 до 18 березня 2018 року Владислава Волошина. Повідомляє видання «Інсайдер». Справу закрито через відсутність складу кримінального правопорушення. У відповіді тимчасово виконуючого обов'язки слідчого відділу Павла Воловика на запит журналістів йдеться, що справу закрили 18 грудня 2018 року. Причина – відсутність в діянні складу кримінального правопорушення. Завтра об 11 годині поліція організовує брифінг, де розповість про версії слідства та причину закриття справи. Нагадаємо, 18 березня 2018 року у Миколаєві у власній квартирі Владислав Волошин вчинив самогубство, вистрілив з бойового пістолета. Поліція розглядала кілька версій – самогубство в стані душевного хвилювання, самогубство вчинене у зв'язку з професійною діяльністю на посаді виконуючого обов'язка директора комунального підприємства, самогубство через взаємини в родині, самогубство через можливі конфлікти під час проходження служби в Збройних силах України і нещасний випадок при поводженні з вогнепальною зброєю. І учора, 16 січня, із Миколаївського слідчого ізолятора випустили під заставу чоловіка, якого поліцейські підозрювали у вбивстві екс-керівника Миколаївської митниці Артура Полякова. Суму грошей, необхідну для застави, внесли адвокати затриманого. Одразу після звільнення чоловіка слідчий головного управління Національної поліції в Миколаївській області під керівництвом обласної прокуратури затримали цього ж громадянина за підозрою у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі». Санкції вказаної статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Слідчі дії тривають. Нагадаємо, Артур Поляков обіймав посаду начальника Миколаївської митниці у період з 2010 до 2014 року. 3 квітня 2018 року чоловік поїхав із дому та не повернувся. Пізніше правоохоронці знайшли його тіло. 12 квітня поліція затримала підозрюваного у вбивстві. І ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні на території 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова провели служби та освятили початок будівництва каплиці святого пророка Іллі, якого вважають покровителем льотчиків. Так виглядатиме майбутня каплиця святого Іллі. Її зведення стало можливим завдяки спонсорській допомозі громади Миколаєва. Хто саме дав гроші на будівництво та скільки це коштуватиме, військові не кажуть. Каплиця буде дерев'яною, зверху – купол, а сам об'єкт називатиметься духовним центром. Внутрішнє приміщення має мати розмір 36 квадратних метрів. Тобто із розрахунка, як рахують, тобто три прохожанина на метр квадратний. Ну, такі технічні характеристики, тобто до 100 осіб може розміститися споруда. Для зведення каплиці вже закладений фундамент. Ігор Литвинюк каже, за 3 місяці роботи мають завершити. Їх виконують 2 будівельні фірми – запорізька «White Building» та київська «Комфорт». Завтрашнього дня починається монтування каркасу, і це дуже швидко монтовано. Це вже 4-та споруда, ми перву зробили для 36-ї бригади в селищі Дачне, Одеська область. Другу споруду зробили на 72-му містечку для 406-ї бригади, вона вже наполовину зроблена, завтра теж її почнуть робити. Ну і це вже буде якби 3-я споруда Миколаївського гарнізону.
Тимчасово виконуючи обов'язки командира 299-ї бригади Сергій Самойлов каже, каплицю на території військової частини хотіли звести ще у 2012 році. Почали у 19-му. Ніяк у нас не вийшло відкрити, збудувати, почати будувати от капличку. Там то війна трохи вмішалась. Зараз громада допомогла. Військовий священник отець Володимир, який є духовним наставником у 299-й бригаді, будівництво каплиці радіє. Поки її немає, бесіди з військовими веде в казармах і на плацу. Спільна робота зараз і вже Православна церква України, і спільна робота буде і держави, і церкви, для того, щоб виховувати майбутню молодь, щоб молодь була добра, молодь була побожна, молодь була щира. І ми знаємо, що людина, яка живе з Господом, та людина є щаслива. Тому ми починаємо більшості, скажімо, з військовослужбовцями, ці, які приходять, ну, більшості, виходить, з нуля починаємо спілкування, певну базу християнську. І в нашому спілкуванні я намагаюся давати міжконфесійні знання. Поява такої будівлі, не просто будівлі, а можна сказати святині на території військової частини, дуже, дуже позитивно вплине не тільки на мене особисто, а й на тих товаришів та побратимів, які знаходяться в цій військовій частині. Тому що, по-перше, це атрибут віри, атрибут гордості. Це якби буде піднімати бойовий дух наших солдат. І це дуже важливо. Я думаю, я як учасник бойових дій, я багато разів звертався до капеланів, і це дуже допомагає. На території Миколаївського гарнізону ця каплиця буде третьою. Настоятелем в ній отець Володимир, представник Православної церкви України. Втім, каплицю, зведену як духовний центр, зможуть відвідувати прихильники всіх конфесій. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники готуються до святкування Водохреща, організовують рейди та тренують особовий склад. Під час рейду рятувальники відвідали прибережні зони у Корабельному, Заводському та Інгульському районах. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області перевірили стан криги на водоймах, проінформували місцевих жителів про правила безпеки на воді у зимовий період та перевірили наявність захисного спорядження на спостережних пунктах. Був проведений рейд по місцям проведення Водохреща, де буде здійснюватися масове купання людей. В Заводському районі визначені три місця, а саме обласний яхт-клуб, спорткомплекс «Динамо» та узбережжя «Намив». Всі ці місця готові до проведення даного заходу. На кожному з цих об'єктів буде чергувати представник Державної служби з надзвичайних ситуацій з відповідним спорядженням. Також рятувальники організували показові тренування. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій демонстрували різні способи порятунку з ополонки. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Постраждалі від домашнього насильства та торгівлі людьми люди зможуть звернутися за допомогою до кол-центру. Створення такого кол-центру передбачено законом про запобігання та протидії домашньому насильству, де зазначено, що кол-центр утворюється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, належить до сфери його управління та діє на основі положення, затвердженого цим органом. Про роботу кол-центру розповідала заступниця начальника головного управління юстиції Миколаївської області Інна Фірсова. На цей час вже працює єдиний кол-центр безоплатної правової допомоги. Він поширюється на територію всієї України. І якщо постраждала особа стикнулася з таким жахливим явищем, вона може звернутися поки що за телефоном 0800 213 103.
І там, в цьому центрі, людині нададуть консультацію, куди йому необхідно звернутися, певно, з цієї проблематики, яка в нього виникла. Безпосередньо людина може звернутися до центрів з надання безоплатної правової допомоги, які є на цей час в кожному регіоні, вони створені, для надання йому безкоштовного адвоката, який буде займатися цією проблематикою. Якщо виникне питання необхідності звернення до суду, то в даному випадку судовий збір не стягується з подачі такої позовної заяви. Також хочу відзначити, що це кол-центри відповідні плануються створити в кожному регіоні. Це буде державна установа, територіальні органи такого кол-центру. Будемо очікувати, що це незабаром відбудеться і в нашій області також. І з 1 січня поточного року стартувала кампанія декларування доходів громадян та фізичних осіб-підприємців. Хто має заповнювати таку декларацію? Що потрібно декларувати та які штрафні санкції за незадеклароване майно? Дізнавались наші журналісти. Фізичні особи та фізичні особи-підприємці подають до податкової різні декларації. Фізособа-підприємець, який знаходиться на загальній системі податкових вкладень, подає декларацію до 9 лютого 2019 року за 2018 рік з урахуванням того, що 9 лютого у нас субота. Термін подання декларації переноситься на 11 лютого. Це граничний термін подання декларації. У цій декларації відображаються не тільки дані від підприємницької діяльності, отриманої фізособою на загальній системі податкових вкладень підприємцем, а й також всі доходи, які він отримував протягом 2018 того року. Це доходи, пов'язані з отриманням спадщини, доходи отримання інвестиційних активів і так далі. Всі інші громадяни мають подати декларацію до 30 квітня 2019 року. Моменти, які пов'язані з подачою декларації, вони позначені податковим кодексом. Це стаття 177 податкового кодексу, в частності, в якій розповідається, хто повинен декларувати доходи. Сергій Параскун у 2018 році відкрив власне підприємство – магазин. Декларацію заповнював вперше. Говорить, витратив півгодини часу. Там повністю вказані колонки і можна звернутися за допомогою до працівника податкової служби. Там є консультативне віконце, де це все робиться. Якщо десь якась помилка, купуєте новий формуляр, заповнюйте його. Я не вважаю, що це важко. Тобто потрібно просто пробувати починати це робити. Людмила Гетманець розповіла, хто має подавати декларацію про майновий стан і доходи. Окрім підприємців, які окремо декларують доходи підприємства та інші доходи. Повинні подавати доходи нотаріуси, адвокати, які здійснюють незалежну підприємницьку професійну діяльність. Це стаття 178 податкового кодексу. Також повинні подавати декларації особи, що не являються податковими агентами. Потрібно буде подавати декларацію громадянам, які отримали іноземні доходи. Це стаття 170 податкового кодексу, пункт 170.11. Також доходи, які пов'язані з інвестиційними активами, пункт 170.2 податкового кодексу і доходи від надання в оренду або в суборенду, або в найм нерухомість. Ну, це тільки в тому випадку, якщо орендатор є фізособою, яка не є субоб'єктом підприємницької діяльності. Це стаття 170 податкового кодексу, пункт 1. Також повинні декларувати доходи громадяни, які отримали у спадок або на правах декларування майнові і немайнові права від осіб, що не є членами сім'ї першої чи другої міри спорідненості, а також доходи, які пов'язані з продажем нерухомого майна або рухомого майна. Це стаття 172 податкового кодексу, а також доходи, які були отримані від продажу сільськогосподарської продукції. Це стаття 165 пункт 1 підпункт 24 податкового кодексу. Старший ревізор-інспектор Катерина Лех працює у Державній податковій інспекції у центральному районі міста Миколаєва. Розповідає про процедуру заповнення декларацій. Обов'язково в декларації треба зазначати рік, в якому отримали доходи, за який здається ця декларація, прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний номер, адреса, місця реєстрації, контактний телефон. Обов'язково, значить, в декларації зазначаються види доходів, які отримали громадяни. Серед них це є обов'язкове поле, ви можете побачити це в декларації, дохід у вигляді заробітної плати. Потім обов'язково указується з неї утриманий податком доходи фізичних осіб та військовий збір.
В залежності від того, які ви отримали доходи, ви туди указуєте. Якщо це спадщина чи дарування, ви указуєте в графу спадщина чи дарування. Ви указуєте суму, отриманий, вирахований з неї податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Громадяни та підприємці указують в декларацію доходи, які були отримані у вигляді надання в оренду майна, продажу нерухомого майна чи рухомого майна, доходу у вигляді інвестиційного прибутку. Підприємець Сергій Параскун розповідає, які дані вносив до декларації. Звітний період – це, по-перше, правильні дані по собі обов'язково вказати для податкової, рух коштів і кількість податку, який ви платите з цього всього. Декларацію про майно можна подати на різних носіях. Вона може подаватися на бумажному носії. Вона може подаватись на паперовому носії, вона може подаватись особисто, вона може подаватись через уповноважених осіб, тобто через довірену особу, або вона може відправлятись в електронному вигляді. Для цього потрібно піти в центр обслуговування платників, одержати електронний ключ, електронний цифровий підпис і зайти на сайт ДФС України, в тому числі на сайт Миколаївської області. Всі ці бланки декларації на сьогоднішній момент розміщені на сайті в електронному кабінеті платника. Якщо громадянин не задекларує своє майно, то на нього накладатиметься штраф. За неподання декларації штраф – це 170 гривень. Якщо буде визначено самостійний дохід податковим органом, це 25% від суми сплачених податком від суми об'єкта, який виникає. У випадку несвоєчасної сплати знову-таки штрафні санкції в залежності від терміну запізнення на менше 10%, якщо платник несвоєчасно сплатив податок. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.